ранку, вінничани! Згідно дослідження міжнародного медичного журналу «Lancet», щороку у світі помирає близько 10 мільйонів людей від нездорового харчування. А точніше, від хвороб, які виникають внаслідок нездорового харчування і які можна було б попередити. Отже, що ж ми робимо не так? Сьогодні будемо розбирати. До прикладу, добова норма овочів становить близько 300-450 грамів, що дорівнює 8-9 морквинам середнього розміру. А середньостатистична людина споживає близько 100 грамів, а це навіть не 2-3 морквини. Добова норма фруктів становить до 300 грамів на день, а середньостатистичний українець споживає близько 100-150 грамів, а це навіть не половинка одного яблука. Добова норма солі становить 3 грами на день. В середньому українець споживає близько 6-7 грамів на день. Аналогічна ситуація із цукром. Також важливо пам'ятати, що необхідно вводити в раціон цільнозернові продукти та горіхи і різного роду каші, особливо людям, які мають надмірні фізичні навантаження, адже це є джерелом вуглеводів та енергії для організму людини. Отже, яких порад потрібно дотримуватись, аби все-таки попередити ризик розвитку цукрового діабету, гіпертонічної хвороби та раку? По-перше, потрібно збалансувати свою харчову тарілку. Половина тарілки повинні займати овочі і фрукти, одна третина має бути на вуглеводи, тобто на каші, та ще одна третина повинна бути на білки, тобто на м'ясо і на рибу. Обов'язково потрібно зменшувати споживання солі. Купуючи різного роду продукти, обов'язково дивіться на склад, на етикетку. І якщо там сіль або різного роду спеції стоять на першому місці, від такого продукту краще відмовитись. Також потрібно зменшити споживання цукру. Якщо, до прикладу, ви п'єте каву з цукром, тоді потрібно відмовитись від споживання солодощів разом з кавою. Також потрібно збільшити кількість споживання чистої води на щодень. В середньому для здорової людини необхідно 30-40 мл на кілограм маси тіла чистої води. І для кожного ця кількість буде різна, можете порахувати самостійно. Обов'язково потрібно додати в свій раціон цільнозернові продукти, не заміняти цільнозерновий хліб на хліб з борошна вищого сорту, адже він не дає ніякої користі. Обов'язково потрібно ввести в свій раціон і горіхи та злаки, оскільки це є додатковим джерелом рослинних жирів та енергії. І обов'язково потрібно пам'ятати про те, що кількість того, що ви їсте, не менш важлива, ніж якість. Тому бережіть себе, збалансуйте свій раціон харчування і будьте здоровими!